Ось вона знайшлася, гарнюня, ми тебе шукали. Дивіться, яка гарна червона, беріть, хто хоче. Хто на дачу, кому треба додому, а головне – безкоштовно. Колись ця плитка прикрашала центральну площу Ірпеня. У 2016 році частково її оновили. Плитку, яку зняли, складували на Бучанському цегляному заводі без жодного нагляду. Місцеві мешканці кажуть, за цей час піддонів з плиткою стало у півтора рази менше. Ні, ну, мабуть, сюди не було діти, то сюди привезли для відстою. А сюди заїжджають машини з прицепами, грузять і везуть куди хочуть. Як беруть, ви думаєте, що це вони отак серед дня беруть? Вони ночі беруть. Серед дня ніхто не бере. А хто? Бач, ти його бачиш. Я вже думала, хоч ті подони позабирати, все одно ж вони повикидаються. Мер Ірпеня Володимир Карплюк обіцяв виложити її у районі БКЗ. Місцевий двірник божиться, що так усе і було. Він сказав, що оце він все засипле, вирівняє і оцей пліткою заложить тут, щоб людям було спокійно ходити. Оце як дощ, оце два під'їзди цих двохетажного дому. Воно залива водою, не можуть люди зайти. Чиновники про списану плитку розмовляти відмовляються. До речі, коштує вона удвічі більше, ніж за радянських часів. Може коштувати оця десь около 20 гривень, оця десь 15 гривень. На око визначаємо вартість піддонів із плиткою, які ще залишились. За найскромнішими підрахунками це не менше 50 тисяч гривень. А ще рік тому її було принаймні утричі більше. Яку долю залишкам старої плитки напророкували ірпінські чиновники, невідомо. Всі як один цієї теми уникають, а піддонів тим часом стає все менше.